Одесская область в апреле получила финансирование от Национальной службы здоровья почти на 260 миллионов гривен в рамках второго этапа медреформы. Речь идет о медучреждениях, которые подписали договоры с Национальной службой здоровья и оказывают специализированную медпомощь по программе медицинских гарантий. Это значит, что больницы будут получать деньги за медицинские услуги, оказанные конкретному пациенту. Полученные средства пойдут на зарплаты, покупку продуктов для стационарных пациентов, а также на покупку лекарств. В топ учреждения по размеру аванса вошел Одесский областной онкодиспансер. Он получил около 26 миллионов гривен. Одеська область на п'ятому місці за кількістю законтрактованих закладів, це 91 заклад, а також на п'ятому місці за розміром виплати від Національної служби здоров'я України у квітні. Одеська область отримала майже 260 мільйонів гривень, а місто Одеса посідає четверте місто серед міст України за розміром виплат – понад 180 мільйонів гривень. Одеський обласний онкодиспансер отримав у квітні від Національної служби здоров'я 25,6 мільйонів гривень. І цей заклад на другому місці за розміром авансу серед усіх понад 1590 спеціалізованих закладів охорони здоров'я. Бюджет Одеського обласного онкодиспансеру в межах програми медичних гарантій складає 259,7 мільйонів гривень, що на 208 мільйонів більше, ніж була медсубвенція минулого року. Кроме того, на днях Кабмин утвердил в рамках программы медицинских гарантий отдельные пакеты по оказанию медицинских услуг пациентам с коронавирусом. Пакеты предусматривают тестирование, экстренную и стационарную медицинскую помощь. Национальная служба здоровья Украины заключит договоры с медучреждениями и будет платить им за оказание помощи пациентам с COVID-19. В общем, на это дополнительно выделено более 15 миллиардов гривен. Ми платимо за готовність закладу. Тобто, в незалежності від того, чи є в цьому закладі пацієнти і скільки їх, він заклад отримує від нас аванс і отримує в кінці місяця повну оплату. За рахунок авансу заклад зможе придбати всі необхідні ліки, підготуватися і, звичайно, сплачувати заробітну платню з урахуванням всіх гарантій, які були надані урядом, про 300%, з урахуванням в кожний з цих пакетів включена ця гарантія, для того, щоб заклад був готовий прийняти хворих на коронавірус.